Це камази, російські вантажівки. Як каже російська влада, 280 таких машин везе з Московської області до Луганська гуманітарну допомогу. Державні російські телеканали повідомляють, що для цивільного населення на Донбасі доставлять найнеобхідніше – дизель-генератори, спальні мішки, воду, дитяче харчування. В російській армії та у зоні конфлікту на сході України теж можна бачити камази, але вони іншого кольору, бо використовуються за військовим призначенням. Раніше пропозиції Росії надіслати до конфліктного регіону військові підрозділи у статусі миротворчих сил викликали жорстку реакцію Києва і країн Заходу. Росія відкидає звинувачення щодо того, що вона намагається під виглядом миротворчої та гуманітарної місії допомогти озброєним сепаратистам. Колона з гуманітарним вантажем може дійти до кордону через 2-3 дні. Дозвіл на її проходження на території України має дати українська влада.